Український центр журналістських розслідувань представляє спецпроект «Шуцмани Путіна». Він розповість про незаконні збройні формування, що були створені напередодні окупації Криму Росією і брали в ній активну участь, виконуючи у спецоперації особливу роль. За спинами бійців самооборони Криму і Севастополя ховався Путін та його загарбницька армія. Їм доручалась найбрудніша робота, і вони й досі виконують роль допоміжної поліції окупантів. У Другу світову такі парамілітарні підрозділи Третього Райху, що формувалися із мешканців окупованих територій, існували в кожній захопленій країні. В Україні це був «Шуцманшафт». Російські ідеологи та виконавці спецоперацій із анексії Криму досвід гітлерівської армії використали сповна. Почнемо із розповіді про незаконні збройні формування Севастополя. Перші з них були створені ще у січні 2014-го. І в день захоплення влади в Севастополі, 23 лютого, це вже були добре треновані, озброєні і об'єднані спільним штабом силові підрозділи, діяльність яких координувалася спецслужбами та командуванням Чорноморського флоту Росії. І пускай попробують тут із числа воєнослужащих стріляти в своїх людей. За которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей. Это были местные силы самообороны. Ейфорія після анексії Криму Росією розв'язала язики багатьом учасникам «Руської весни». Ті, хто у лютому-березні ховав обличчя під масками та балаклавами, вчиняючи тяжкі злочини, стали зірками російських телеканалів. Конфлікти та конкуренція політиків винесли у публічний простір свідчення. Так, наше розслідування отримало чимало доказів із відкритих джерел із перших вуст головних учасників. Перші парамілітарні групи почали створюватись у Севастополі ще у січні. Тоді регіонали споряджали на Київ автобуси з учасниками антимайдану, серед яких було чимало і колишніх військових Чорноморського флоту Росії. Вже тоді долучалися люди, які хотіли не тільки гроші заробити, але й мали певні погляди. Якщо врахувати, що Севастополь – це місто пенсіонерів, і 2/3 пенсіонерів – це пенсіонери Чорноморського флоту, які є громадянами Російської Федерації, які є, отримують пенсію від Міністерства оборони Росії. Тобто вони, так би мовити, не тільки є пенсіонери, вони є солдатами запасу. У 2014-му Тетяна Рихтун очолювала медіа-центр IPC «Севастополь» та агентство журналістських розслідувань. Під час блокування російськими військовими штабу ВМС України і захоплення медіа-центру бійцями самооборони змушена була приїхати до Києва. Каже, що самообороною керували зі штабу Чорноморського флоту. І ми це дуже добре бачили, коли з'явилися вже так звані зелені чоловічки в Севастополі, то до штабу Чорноморського флоту над вулицею Нахімова просто стояла черга. Там в штабі горіли всі вікна, і черга з пенсіонерів стояла на вулиці аж. На вулиці вони просто, як, знаєте, як за мишиним королем йшли туди отримувати завдання від штабу Чорноморського флоту. Володимир Мельник – один з найбільш обласканих російськими ЗМІ героїв «Руської весни» у Севастополі. Формуванню «Рубеж», яке він очолював, приписують захоплення мало не всього українського флоту та аеродрому «Бельбек». Осуществляли допомогу самообороні в
освобождение заложников в штабе ВМС. Брали под контроль корабли военно-морских сил Украины. В частности, это были Хмельницкий, Приднепровье, Тернополь. Помогали российским вооруженным силам брать под контроль авиабазу Бельбек. Мельник колись служив у внутрішніх військах МВС України. Потім мав невеликий бізнес, встановлював домофони та камери спостереження. У січні 2014-го створив добровільну народну дружину, начебто для допомоги правоохоронцям. Первое боевое крещение мы прошли, ну как, это в кавычках, конечно. Первый раз собрались мы на площади Ушакова, когда представители, я бы назвал, пятой колонны, решили на площади Ушакова провести акцию в памяти жертв Майдана. Вот. Слава Богу, без жертв, без всякого рода члена вредительства. А что ты лезешь? А ты кто? Руки убери! Так, что такое, блин? У численних інтерв'ю Мельник розповідає, що добровільна народна дружина «Рубеж» створена за його ініціативи. Внаслідок заклику, опублікованого на міському форумі під ніком «Волкозвєрік» 25 січня. Тобто усього за день до зривання мітингу Євромайдану. Михайло Чалий, брат Олексія Чалого, так званого народного мера Севастополя, також каже, що перший загін самооборони, що співпрацював з МВС, неназвані «Ми», створили ще у січні. Відновимо історичну справедливість. Михайло Чалий абсолютно незаслужено знаходиться у тіні слави свого брата Олексія. Його роль у подіях весни 2014-го маловідома. А між тим саме він очолював силовий блок так званої координаційної ради з організації управління містом після захоплення влади 23 лютого. Кожна була своя функція, і люди добровольно, не под присягой, а добровольно формировали подразделения, которые решали ту или иную задачу. Повторюсь, это было добровольно. И кто что умел делать? То, кому было что приказано, что за все. Ну, приказано как? Я согласен выполнять ваши приказы. Так, срочно сюда 40 человек, сюда 20, тут блокировать, тут, значит, взять, тут принести, тут привезти, тут не дать, тут изъять, тут сопроводить. Михайло Чалий – колишній військовий моряк. До відставки у 2000 році у званні капітана другого рангу встиг послужити на 4 флотах ВМФ Росії. Після керував севастопольським підприємством групи «Тавріда Електрик», кінцевим бенефіціаром якої є Олексій Чалий. Центр журналістських розслідувань в деталях розповідав бізнес-історію народного мера Севастополя, яка не перервалась в Україні і після того, як Олексій Чалий потрапив до санкційних списків Заходу та України. Олексій Чалий, я повинна навіть сказати, що він майже ніколи не з'являвся в Севастополі. Він не жив в Севастополі останні 5 років. Оце його поява на зборах оцих, навіть було до останнього серед активістів, не в більшості невідомо, що саме його кандидатуру висунуть на народного мера. До 2014-го ім'я Олексія Чалого у севастопольців асоціювалось із великим підприємством «Тавріда Електрик» та патріотичними проектами, які він фінансував. Найвідоміший – створення меморіального музейного комплексу «35-та берегова батарея». Але керівником проекту був саме Михайло Чалий. Адмініструванням і фондом музею займалась компанія, зареєстрована на сестру його дружини Олену Баженову, як і телекомпанія НТС, що в останні роки вела проросійську пропаганду. Михайло Чалий завжди був більш активний в Севастополі, в музеї 35-та батарея, який керував, яким керувало і створювало його, по суті, справи ФСБ Росії, його представники в Севастополі, це їхнє дітище, то він і мав напрацювання по відношенню і до флоту,
і до місцевої влади, і до місцевого населення. У нього були свої активісти в громадській організації. Тому Михайло Чалий, звичайно, зіграв дуже важливу роль в анексії Криму. Відразу після відкриття 35-та берегова батарея стає місцем паломництва російських політиків. Тут регулярно проводить шоу зі своїми нічними волками Залдостанов хірург. З початку 2014-го Севастопольський підрозділ клубу разом із спортсменами Олександра Синявського почав патрулювати місто. Спільний загін самооборони створили 27 січня. Позавчора, коли поступила інформація о приїзді партії «Свобода» і прочої фашистської нечисті в наш город, нашими общественними організаціями, спортивними, об'єднанням підтримки молодежі спорту, мотоклубом «Ночні волки», на базі спортивного клубу був відкрит штаб. Значить, общественне движення «Народна оборона», «Слов'янський щит». І ще одне співпадіння. 35-та берегова батарея знаходиться у Козачій бухті Севастополя. Саме тут дислокується 810-та бригада морського флоту – ударна сила спецоперації з окупації Криму. І керівником об'єднаного штабу підрозділів самооборони Севастополя стане Олег Росляков – колишній командир кращого полку морської піхоти цієї бригади, за плечима якого – війна у Чечні. У 2001-му він отримав із рук Путіна орден. На час окупації вже був у відставці. Однак служив командиром воєнізованої охорони 810-ї бригади морпіхів. Ми знали з самого початку, про те, що приїжджають емісари з Києва, з Майдану. Це були задержані четверо сотників, які прибули сюди для організації. Вони в різне час прибували. К сожалению, у нас оказались секції партії «Удар» серед молодежі, що дуже печально, і секції правосеків, так називаємо. Значить, теж силами розвідки нашої самооборони були розкриті кілька ячеек, були задержані люди. Штаб на чолі з полковником Росляковим підпорядковувався Михайлу Чалому, а той координував дії зі спецслужбами Росії і командуванням Чорноморського флоту. Потом стало понятно, что Россия тоже с нами. И началась наша совместная работа со спецслужбами. На совещаниях за одним столом сидели представители Черноморского флота, перешедшие на нашу сторону сотрудники СБУ, контрразведки, милиции, самообороны. Михайло Чалий, видання «Воєнне обозрення». Зрозуміло, що Росія з ними, братам Чалим, мала би бути ще напередодні мітингу 23 лютого. Якщо Володимир Путін знову не бреше, що саме тоді було прийнято кінцеве рішення про окупацію Криму і Севастополя. Це було ночі 22-23, ми закінчили около 7 часов утра. І розставаюсь, не скрою, я всім моїм колегам, а їх було четверо, сказав: ситуация развернулась таким образом на Украине, что мы вынуждены начать работу по возврату Крыма в состав России. Аби приховати дії регулярної армії та флоту, Путіну і його генералам та адміралам хоча б на час потрібна була ширма місцевої самооборони, як живий щит, як картинка для світових та російських ЗМІ і як виконувач найбільш брудної роботи. Для цього вони мали бути озброєними. Першим наказом народного мера Олексія Чалого було створення муніципальної міліції «Беркут» на противагу Києву, який спецпідрозділ МВС розформував за участь у розстрілах на Майдані. Беркутівці отримали зброю. 23 лютого на під'їздах до Севастополя були встановлені блокпости «Беркуту» та самооборони. А зачем меня вот эти люди пытаются охранить вот такими вот вещами? Вот эти. Посмотри, Анна Константиновна, какого хотят отношения 77, к себе? 56, Семен Иванович. Что это вообще такое? И это что, все какая? При сотруднике какие милиции. Нахрен? У нас сначала не было никакого вооружения, кроме бутылок с коктейлем Молотова и черенками от лопат. Вот. А потом с помощью
Стрелкова Игоря Ивановича, всем известного, мы получили оружие, и, в общем-то, после этого стало намного проще нам заниматься своими обязанностями. Зверніть увагу, усі описані протиправні події у Севастополі відбувались до 27 лютого, до захоплення Верховної Ради та уряду Автономної Республіки Крим. Але нова влада в Україні чомусь не бачила, що Севастополь де-факто уже під контролем російських силових структур. Попри те, що 23 лютого призначені керівниками СБУ та МВС Валентин Наливайченко та Арсен Аваков були у Севастополі з підрозділом спецпризначення, начебто для затримання біглого президента Януковича. Безпорадності Києва організатори окупації Криму протиставили блискавичний сценарій поширення «руської весни» із Севастополя на весь Крим. У ніч з 25 на 26 лютого бійців севастопольського «Беркуту», як каже Чалий, висадили на перешийок, щоб перекрити рух у напрямку півострова. Ми 26 числа выдвигались оперативно. Є некоторые факти, которые даже на сегодняшний момент я пока как бы не могу озвучивать. Очень сильно просили и обращались с просьбой оказать содействие Симферопольское подразделение «Беркут» по особо важным объектам и так далее. Но на тот момент люди забаррикадировались у себя на базе. И не поняли, что для спецподразделения маневр – это самое главное. 26 лютого, у день двох мітингів під Верховною Радою Криму, організованих Меджлісом кримсько-татарського народу та партією «Руське єдинство», у Сімферополі висадився справжній десант севастопольців. Декілька автобусів бійців самооборони, переодягнених військових та членів приватної військової компанії. Особий інтерес викликає документ, направлений із Севастополя, в котором указано, что в событиях 26 февраля принимали участие две организации из города Севастополь. Лица, которые принадлежат к этим двум организациям. Одна из них – частная военная компания «Черное море» с генеральным директором Ященко. И вторая – это терское казачество Севастополя. Первая организация является военной, вторая – военизированной. И это, безусловно, укладывается в те обстоятельства, которые были исследованы в ходе судебного следствия, что после приезда группы людей из Севастополя пророссийские митингующие начали вести себя более активно, более агрессивно, начали применять насилие. Після перенесення дати так званого референдуму про статус Криму і Севастополя із травня на березень, дії формувань самооборони, російських козаків та переодягнених у них російських військових стали ще більш жорсткими і каральними. Основним завданням до псевдореферендуму шуцмани Путіна мали повну зачистку території півострова від незгодних і особливо протестуючих, яких били, викрадали і брали у полон, катували. Окремою групою, яку відпрацьовували комбатанти із самооборони, були іноземні та українські журналісти. Світ не мав знати правду про реальні події у Криму. І найголовніше – не бачити, як російські військові захоплюють українські військові частини і кораблі. Їх цікавило, чтобы исчезнули конкретные доказательства присутствия военной техники и военных людей в Крыму, которые на территории государства, военных другого государства. Было военное вторжение. То есть, несмотря на то, что жертв погибших было мало, намного меньше, чем, скажем, в какой-нибудь любой другой войне. Но это было военное вторжение. То есть это было передвижение конкретной военной техники, передвижение личного состава, это был захват стратегических точек. То есть все работало так, как работает на войне,
но без применения, скажем, без войны, то есть без стрельбы. Вот. Но были те же самые люди, были те же самые танки, были те же самые там, военные корабли, были те же самые военные. Були захвати тих же самих воєнних точок, які були б і при будь-якій війні. Костянтин Онісенко, грецький журналіст, разом із колегами із телеканалу «Інтер» знімав спробу штурму військової частини поблизу Севастополя зеленими чоловічками та бійцями самооборони. Дайте минуты. Что вы делаете? Ребята, дайте минуты, говорю. Ребята, ну что вы делаете? Закрывай. Назад. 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 Зачищати свідків, журналістів та проукраїнських активістів приїхали бійці самооборони. Що знімаємо? Знімаємо. Що знімаємо? Откуда, Вася? Вот. Я вообще россиянин, придурок. Слышишь? О! Мы уехали. Вот, мы уехали. Мы думали, что, скажем так, эпизод закончился. У нас был оператор сильно побитый, и мы решили ехать быстрее в Симферополь для того, чтобы попасть в больницу. Уже была ночь, уже было часов, не знаю, может быть, 9, может быть, 10. Нам говорит, не помню, кто это был, скажем, кажется, один из операторов, говорит, за нами погоня. Мы останавливаемся, со всех машин выбегают люди с закрытыми лицами, там, в балаклавах, с пистолетами. Ну, и они начинают вытаскивать всех людей, ну, вытаскивать это в прямом смысле слова вытаскивать, начинают их всех бить. Вот, бить руками, ногами, всех подряд. И потом мы едем, Андрей Цыпленко побитый, у него голова побита, какие-то у него там тоже сотрясение мозга, что-то такое не очень хорошее. У меня сломанный нос, ну и другие повреждения, ну самое главное сломанный нос. У Паши разбитые зубы, челюсть, здесь он весь в крови, ну и Вова, у него поломанные ребра, ну и все, и другие еще, конечно, телесные там. Тетяна Рихтун з активістом Іваном Шульгою спостерігала за блокуванням штабу ВМС України. Зелені чоловічки стояли за живим щитом бійців самооборони, а двоє кулеметників тримали вхід на прицілі. Вони стали щитом, і оці військові, які виходили на КПП, було зрозуміло, що їх не тільки двоє тут з кулеметами, що вони міняють одне одного. І того і ми вирішили вияснити, де ховаються решта. І на території приватної автомийки вони сиділи там цілих декілька десятків їх було, і вони не давали пойти, щоб зняти їх, де вони, тобто в засаді, по суті, справи, вони сиділи, щоб влучити момент, коли можна буде зайти. В якусь секунду просто мені дали по голові, я втратила свідомість. І коли вже прийшла до себе, мене Іван Миколаївич піднімав, і вже камери не було. Тобто все, що ми зняли, воно було на камері. За кілька днів бійці самооборони захопили приміщення медіа-центру, звинувачуючи журналістів у екстремізмі. І Тетяна змушена була негайно покинути Крим. Останнє незалежне ЗМІ Севастополя припинило випуск. Єдине видання Гражданська оборона, яке писало про те, що відбувається, з самого початку, методично, день за день, ми відслідковували особливо блокаду військових частин, особливо те, що відбувалося на аеропорту Більбек, на аеродромі Більбек. Заблокувавши незалежні ЗМІ, російська пропаганда поширювала чутки про приїзд поїздів дружби із мешканцями західних областей – бандерівцями. Про різню, яку готує для севастопольців правий сектор, та диверсантів, що отруюють воду і закладають вибухівку. Масовий психоз підсилювали інтерв'ю самооборонівців, які героїчно знешкодили екстремістів. Наші ребята задержали, помогали, во всякому случае, ну, задержали стрілка на Єфремова, который начал, открыл стрельбу на детской площадке. Я лично принимал участие, мы брали совместно с милицией, с подразделением «Бизон». Вот, брали притоны, где находились провокаторы, у которых были обнаружены уже
кардіостимуляторы в шприцах, то есть заготовлены. Бойові завдання окупанти довіряли лише обраним підрозділам самооборони. До штурмів та захоплень військових кораблів та аеродрому Бельбек залучались бійці формувань «Рубеж» та севастопольських «Ночних валков». Діяли за чіткими інструкціями від командування Чорноморського флоту. Вы вообще сразу ГРУ имеете какой-то хоть кто-то? Абсолютно никакого. Откуда? Жители города Героя Севастополя. Стенобитные орудия. А стену-то проламывали? Вот мы проламывали. Да, вот смотрите, как раз, и стены нету. Так, а каким образом вообще пройти? Проходим животиком, пробиваем, руки убираем, чтобы сказали, что мы руки там применяем, чтобы не было насилия. А тихонько, животиком. Фото чи відеофіксація захоплених кораблів у бухтах Севастополя незалежними журналістами відсутня. Їх не допустили до причалів, тож усі світові медіа скористались лише тим, що розповсюдили російські ЗМІ. Давай. Я замкомандира «Рубеж» Петров Ігор Валерійович. Только что силами ДНД «Рубеж» было захвачено судно «Хмельницкий», украинское судно «Хмельницкий». Было оказано некоторое сопротивление, которое было сломлено. Сейчас экипаж выводится на берег мирно, без насилия. Такі ж постановочні відео були забезпечені із штурму аеродрому «Бельбек», де командир Севастопольської бригади тактичної авіації Юлій Мамчур чинив беззбройний опір, відмовляючись виводити частину. Однак аеродром не причал, доступ до якого можна блокувати. Тож, хто насправді брав «Бельбек», побачив увесь світ. Для деморалізації українських військових окупанти задіяли увесь набір інструментів психологічного впливу. Підкуп, залякування дружин і батьків офіцерів, введення в оману і підбурювання до державної зради. Хтось психологічно сильніший, хтось психологічно слабкіший, хтось спроможний приймати адекватне рішення, хтось не спроможний прийняти адекватне рішення. Когось шантажували членами сім'ї, когось не шантажували членами сім'ї. Ну, я просто можу привести випадки, коли це був шантаж дружинами, коли це був шантаж дітьми. Ви розумієте? І коли дитина приходить в школу, а батькові, який команда військової частини, говорять: слухай, якщо ти там не здаси, наприклад, корабель, да, то з твоєю сім'єю чи з твоєю дитиною може щось трапитися. Михайло Чалий, у підпорядкуванні якого були незаконні збройні формування Севастополя, згадуючи події, не боїться зізнаватись у вчиненні дій, що мають ознаки тяжких злочинів. Я прошу не обижаться тих же українських військовослужбовців. У нас ця операція не мала таке кодове названня «Покупаємо українську армію недорого». Я бы сказал так, тогда Алексей Михайлович поставил задачу, и мы реализовывали некую задачу под названием размягчить вот их противодействие, размягчить и их готовность нажать на курок. Все время как бы не давать им дойти до той критической черты, после которой будет начнется стрельба. Это делалось с различными способами, вплоть до того, что мы собирались, не ошибаюсь, на Ленина 25 членов семей, матерей, там, жен, вот, военнослужащих, которые сидели блокированные нашими самооборонами, беседы. Это были и заходы Алексея Михайловича, трижды он заходил, ну, фактически в одиночку, в штаб МСУ, вот как нам Мамчур не побоялся прийти в правительство, так Алексей Михайлович трижды он имел беседу один на один с Гайдуком. Пресс-службу. Сергій Гайдук каже, що жоден із застосованих до нього способів впливу не подіяв. 19 березня штаб ВМС України захопили. Командувача взяли у полон і отримували на гауптвахті Чорноморського флоту. Работникам прокуратури все ж удалося обнаружити в одному із кабінетів штабу командуючого українськими ВМС. Відразу після підписання актів анексії Криму Росією та захоплення кораблів та штабу ВМС України в Севастополі потреба у послугах місцевих шуцманів відпала. І командир штабу Олег Росляков дав наказ здавати зброю.
Я выполнил задачи, и я первый после 16 числа, 18-го, поставил задачу о расформировании уже самообороны. Смысла держать ее не было. И 16 числа уже, 18 числа потребовал сдать оружие, которое у нас было, и сдали. И 20-го, по-моему, блокпосты расформированы были, и 24-го был расформирован штаб, который мы руководили. Після захоплення штабу українські прапори на кораблях у Донузлаві лишались майоріти ще 5 днів. Героям слава! Вітаємо всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Центр журналістських розслідувань продовжує прямий ефір Чорноморської телерадіокомпанії. У студії у нас Андрій Андросов, заступник начальника аналітичного відділу прокуратури Автономної Республіки Крим. І ми разом з вами, шановні телеглядачі, з паном Андрієм дивилися зараз першу частину спецпроекту Шуцмана Путіна, яка розповідала, перша частина розповідає про самооборону Севастополя, наступні будуть про самооборону Криму і також про козачків кримських та російських, які приїхали допомагати російській армії окуповувати Крим. Нагадаю лише одну секунду нашим телеглядачам, чому ми назвали цей спецпроект «Шуцмани Путіна». Назвали ми його по аналогії із формуваннями, які створювалися на окупованих гітлерівською Німеччиною територіях. Зокрема, в Україні це був «Шуцманшафт», і туди наймали місцевих мешканців для виконання функції допоміжної поліції окупантів. У Шуцмані Путіна функціонал був набагато більший. Ви колишній військовий, правозахисник, і на момент окупації Криму займалися правозахисною діяльністю. Що бачили ви в діяльності Шуцманів Путіна? Ну, я скажу, що перше, що бросилось в глаза, это массовый психоз, когда вроде бы твои же одногорожане были нормальными людьми, и буквально за несколько дней просто как будто сошли с ума. Появилась агрессия, появилась какая-то ненависть, которой раньше не было, ненависть к Украине, к украинцам. До этого такого не было замечено, но вот начиная с, наверное, ноября 2013 года, эта тенденция набирала рост, и по состоянию на 23 февраля 2014 года уже была какая-то кульминация. То, что происходило на площади Нахимова 23 и 24 числа, ну, я своих одногорожан просто не узнавал. Ну, до того йшлося, і як ми дослідили, це формування підрозділів самооборони, яке називалося по-різному, а воно відбувалося ще за місяць, а то й за два, деякі в грудні там, да? Чи спостерігали ви взагалі їх діяльність до 23 лютого? До 23-го я скажу, що ні. Ну, лично я цього не бачив. Это не бросалось в глаза. Возможно, что действительно пункты были.
Единственное, что очень хорошо помню, что в вооружейных магазинах поразметали все, начиная вот с, наверное, с декабря, с января, за зиму. За зиму 13-14 года был такой милитаристский наплыв, потому что в вооружейных магазинах просто размели всю пневматику и все такое вооружение, которое не является огнестрельным. Поэтому, да, я скажу, что, наверное, это все действительно началось где-то в ноябре. Ми спостерігали за, верніше, ми продивилися дуже велику кількість відеоматеріалів, інтерв'ю, які вже були після подій 14-го року. І потрібно сказати, що на хвилі конкуренції за звання там головного героя «Руської весни» ці фігуранти цих подій і фігуранти розслідувань, які веде прокуратура Автономної Республіки Крим і Національна поліція, наговорили вони дуже досить багато. І хочеться почути вашу думку. Роль відставників Російської Федерації, колишніх офіцерів Чорноморського флоту. Це і Олег Росляков, да, колишній командир полку морської піхоти в 810-й бригаді морської піхоти. Це і Михайло Чалий, брат Олексія Чалого, який теж колишній військовий. Наскільки це означає, що командування Чорноморського флоту чи Південного військового округу Російської Федерації було причетно до організації цих формувань незаконних? Я вважаю, що однозначно вони були причастні до цього, особливо з учетом того, я пам'ятаю, як в феврале 2014 года гостиница «Севастополь» была полностью заполнена российскими военными, откомандированными из Москвы. Тобто ще до подій, да? До подій 23 лютого, 26 лютого. Вот как раз где-то в этот момент там было огромное количество, и 26-го, 27-го я даже встретил одного офицера, с которым был в 2003 году на совместных международных военно-морских учениях. Вот, и он явно пришел за группой офицеров из штаба Черноморского флота, прикомандированных с Москвы, потому что все они оставались в гостинице «Севастополь». Они были одягнені по цивильному или по військовому? По цивильному. По цивильному. То есть та информация, яка циркулювала вже тоді, що дуже багато скуповується цивільного одягу у Севастополі на ринках, в магазинах, раптово почали скуповувати. Вона відповідає дійсності, цих людей перевдягали, так? Думаю, так. Да. Я знаю, що ви, будучи правозахисником, ви допомагали іноземним журналістам також працювати в ці гарячі дні в Криму. Розкажіть, будь ласка, про ваші спостереження. Ну, я могу сказать, что международным журналистам, особенно я работал непосредственно с канадскими журналистами CBC Canada, им работать было очень тяжело, потому что была большая психологическая нагрузка, большая психологическая была. Очень негативно относились ко всем западным журналистам, всем, кто разговаривал не на русском языке. Отношение было очень негативное. Была попытка там избить, собрать камеру. Очень хорошее отношение было исключительно к российским медиа. Канадцы, американцы, очень было агрессивное отношение. И работать нам было очень непросто. Ну, як сама. Ви можете навести приклади конкретні? Ну, простой пример. 26 февраля, когда мы вернулись из Симферополя после знаменитых событий, которые там происходили, вернулись в Севастополь, хотели сделать обычный репортаж. Обычный репортаж на площади Нахимова в Севастополе. Это было где-то около 10 часов вечера. Просто начали снимать, уже никого не было, митинг закончился. При этом была группа агрессивно настроенных, нетрезвых людей,
которые услышали только английскую речь, сразу прибежали, стали между ведущей и между камерой. При этом недалеко находилась машина милиции, которая никак не реагировала ни на что. Ну, началось такое столкновение, начали применять агрессию, физическую силу. После этого подошел, видно, их координатор, сказал: так, все, стоп. Говорит, вы хотите взять интервью, давайте мы вам дадим интервью. Ведущая Канады уже говорит: все, мне уже все понятно. Костянтин Анісенко і інші журналісти, які висвітлювали події в лютому-березні у Криму, Костянтин впевнений в тому, що самооборонівці діяли не просто цілеспрямовано проти журналістів, заважаючи їхній журналістській професійній діяльності, перешкоджаючи їй, розбійні напади. Вони всі мали одну природу. Тобто журналістів, по-перше, іноземних і українських, хотіли витіснити з Криму для того, щоб вони не фіксували те, що відбувалося насправді. А по-друге, що це була цілеспрямована робота нападів на журналістів для того, щоб не були зафіксовані саме воєнне вторгнення Російської Федерації, саме переміщення військової техніки і саме участь військовослужбовців російських у захопленні українських кораблів та військових частин. Да, это действительно так. Был даже случай, когда мы приехали в 5-ю бригаду в Донузлаве на Константино-Лишанский, и был российский спецназ на господствующей высоте, и получилось так, что они на нас снайперские винтовки, мы на них камеру, типа «Привет из Канады». Вот они после этого там попрятались, но как только мы выехали из 5-й бригады, из Донузлава, в небо поднялись два российских вертолета, и за нами была такая небольшая погоня. Коллеги допрацювали в Криму, чи ні? Да, коллеги допрацювали в Криму, но им очень тяжело было найти фиксера, то есть это человек, который помогал бы им работать, ну, как я вот им помогал. Очень много людей боялись этим заниматься. Ну що ж, тепер, що чувствували... так, звичайно, це була фізична небезпека абсолютно реальна, і побачити це можна кожного дня. Ми фіксували в день по 10 нападів на журналістів до референдуму. Тобто до так званого референдуму Крим, по суті, було зачищено не тільки від великої кількості журналістів, але й від міжнародних спостерігачів, в тому числі і від представників ОБСЄ, і спецпредставника ООН, як ми знаємо. Про це ми розкажемо в наступній нашій серії. А зараз би, пане Андрію, хотіла вас все-таки перевести від вашої колишньої діяльності до тепер уже роботи в прокуратурі Автономної Республіки Крим. Зараз ви говорили як свідок, як очевидець, як людина, яка частково постраждала під час роботи разом з журналістами. Все-таки перейти до того, яким чином розслідуються ці злочини сьогодні. Яким чином ви в аналітичному відділі допомагаєте слідству працювати, ну, по суті, дещо журналістськими методами, так? Розслідування журналістські з допомогою осінь розвідки так само застосовується прокурорами сьогодні і слідчими Національної поліції. Що ви робите в вашому відділі для того, щоб розслідувати ці злочини? Создання цього відділу, аналітичного, методологічного відділу, це була, скажімо так, велика мечта прокурора Автономної Республіки Крим. Гендуза Эдиновича Мамедова. Он очень давно хотел создать этот отдел, и наконец-то у него это получилось. Отдел создан, он доформировывается на сегодняшний момент. Наша основная задача – это помогать тому, чтобы процессуальное руководство и следствие проводилось в соответствии с нормами международного гуманитарного права, в соответствии с нормами международных Женевских конвенций, Гаагских конвенций и Римского устава. Дело в том, что нашей прокуратурой совместно с дружественными правозащитными организациями подано уже больше 4 информационных уведомлений до Международного уголовного суда. В июне приезжала группа
прокурора Международного уголовного суда, проходила совместная встреча в Генеральной прокуратуре Украины, на которой также принимали участие представители прокуратуры Автономной Республики Крым. Мы на данный момент очень плотно сотрудничаем как с Международным уголовным судом, так и с неправительственными правозащитными организациями. И для координации этой работы и необходима деятельность этого отдела в том числе. Ну що ж, давайте спробуємо проаналізувати деякі речі. От під час нашого розслідування виявилося, що Михайло Чалий, про якого згадували, але не так часто, виявився керівником силового крила, крила незаконної адміністрації Севастополя, яку очолив його брат Олексій, відомий підприємець, бенефіціар і власник Таврида Електрик, його таким знали. Да? І виявилось, що Михайло Чалий, по ньому немає ні підозри на сьогоднішній день, по Михайлу Чалому немає на сьогоднішній день взагалі інформації про те, щоб він притягувався до кримінальної відповідальності. Михайла Чалого немає чомусь і в санкційних списках, ні українських, ні західних. А поза тим, як показує розслідування, саме на нього за йому би саме підпорядковувались напряму лідери незаконних збройних формувань, таких як Рубеж, яких долучали до захоплення, вони були такою ширмою для захоплення військових кораблів чи Бельбеку. На нього, на Михайла Чалого, замикалися ночні волки, які перший час і охороняли Олексія Чалого, як виявилося. Також відомо, що саме він організовував перекидання бійців Беркуту на перешийок для того, щоб блокувати рухи з території материкової України. І він, власне кажучи, займався координацією всіх блокпостів, які було створені, в тому числі Криму. Як так виявилось, що людина якось в тіні? Я бы сказал так. Могу вас уверить, что ничто не забыто, никто не забыт. Вся работа, которая... Вы же понимаете, что дать подозрение человеку, для этого нужно собрать соответствующую информацию, ее нужно процессуально оформить, задокументировать. И только после этого можно давать подозру. Соответственно, есть такое понятие, как тайна следствия, с одной стороны. С другой стороны, есть процессуальные требования, которые и следствие, и прокуратура обязаны соблюдать. Я все, звичайно, розумію. Я навіть кримінальний кодекс і кримінально-процесуальний кодекс читала. Я це все розумію. Але п'ятий рік, а по Михайлу Чалову немає нічого? Повторю ще раз, ніхто не забит, ніщо не забито. Добре. Я сподіваюся, що ті матеріали, які ми напрацювали під час наших розслідувань, які ще будемо напрацьовувати обов'язково, вони згодяться для вас, і на це питання ми дуже швидко знайдемо відповідь. Структура самооборони Севастополя, ми її показували в нашому розслідуванні, і хочемо побачити її ще раз. Дивіться, як цікаво вийшло, що, власне кажучи, було створено дуже багато, потрібно сказати, що вони навіть самі не знають, скільки було створено цих підрозділів незаконних збройних формувань, оскільки, як розповідають і той же Михайло Чалий, що там виявилися ще які самі в якихось там селах робили якісь там блокпости і так далі, так далі. Ну, потім їх виявилося замість 20, 60 називається. Ми вибрали найбільші, найкрупніші і ті, які були озброєні. І ми сьогодні вже можемо сказати, звідкиля у них була зброя. Зброю, як ми чули, в тому числі привозив на блокпости люди Стрілкова, Гіркіна. Зброю видавали у Чорноморському флоті. Більше того, як вони самі згадують і між собою дискутують стосовно того, куди ділася гуманітарна допомога, то навіть пайки із Чорноморського флоту доставлялися на блокпости, і бійцям самооборони це були пайки, які залишилися від Сочинської олімпіади. Що в цій структурі, ви бачите, як колишній військовий і як тепер працівник прокуратури? Як воно все формувалось, на ваш погляд? Це грамотно чи так склалося?
народная инициатива? Нет, однозначно это не было никакой народной инициативы. Однозначно, на мой взгляд, как вы сказали, бывшего военнослужащего и сотрудника прокуратуры, я считаю, что все это было заранее спланировано. Здесь явно прослеживается очень грамотная логистика, обеспечение, информационное в том числе, материальное. Поэтому это однозначно было четко спланировано и военной операции. Який рівень керівництва цими структурами, як ви вважаєте, міг бути? Ну, с учетом того, что вся логистика исходила из штаба Чорноморського флота, Российской Федерации, то командующий не мог принять решение самостоятельно. Естественно, общее руководство исходило значительно выше. И, как мы сегодня уже говорили, слишком большое количество офицеров было откомандировано из Москвы. Следовательно, центр планирования находился в Москве. Угу. Это мое личное мнение. Окей. Під час всіх цих подій і називалися в інтерв'ю, ми там затримали 4 сотників, ми там знайшли якісь там шприці з кардіостимуляторами. Ці всі командири незаконних збройних формувань зізнаються в тому, що вони вчиняли злочини. І ми знаємо, скільки людей, і наші колеги, і ваші партнери із правозахисних організацій, звичайно, ведуть і пошук, і моніторинг. І ми можемо подивитися, скільки людей зникло, до сих пір ми не знаємо, де вони. В тому числі, це люди, яких знали ви особисто. Це Василь Черниш, колишній співробітник СБУ, якого було викрадено, і до цього часу невідомо, де він є. Чи, можливо, у вас є якась інформація? Чи ведеться слідство за його зникненням? Слідство проводиться по всім фактам зникнення, в тому числі таких от насильственних. Слідство проводиться, прокуратура веде процесуальне руководство таким розслідуванням. А хто розслідування веде? Нацполіція чи СБУ? По фактам зникнення слідство проводиться Національною поліцією в Автономній Республіці Крим і місті Севастополі, головним управлінням. Відомо також про те, що сили самооборони і Севастополя, і Криму виникли практично не одночасно, але був знаковий день, 23 лютого, де і в Севастополі, і в Сімферополі проводилися великі мітинги. Але в Севастополі вже захопили владу в цей день, а в Сімферополі ще тільки Аксьонов разом із Шереметом збирали підписи за формування загонів самооборони. І є великі ревнощі у севастопольських лідерів «Руської весни» стосовно того, що її називають «Кримською весною». Да? І є така людина, дуже теж цікава і малопомітна, стосовно нього є підозра якраз. Це Віктор Литвинов, який очолював так званий департамент безпеки в координаційній раді Олексія Чалого. І ось що він розповідає, давайте послухаємо прямим текстом. И не было бы в Симферополе успеха, если бы не приехали в Севастополь в отпуск. Потому что, когда ребята захватили Верховный Совет Крыма и Совмин, они были окружены милицией, а картинки не было. Понимаете, да? И не было Крымской весны и Русской весны. Была Севастопольская весна. Весь подъем подняли севастопольцы. И вот эти фильмы, которые рождаются, мы в этом виноваты. Потому что мы допустили, чтобы эти фильмы снимались, чтобы искажалась история. И вот если мы на основании документов, чьих-то воспоминаний, это расскажем и напишем на основании фактов, это ни у кого больше, а еще если снимем документальный фильм, попросим, чтобы это ни у кого больше в жизни не возникнет желания написать что-то. Отже, як ви ставитеся до цієї версії, яку просувають і севастопольські герої «Руської весни», про те, що, по суті, відбувся експорт
Да? В Севастополі вже тиждень була захоплена влада, можна сказати, і потім це все добро прийшло до Сімферополя. Настільки воно дійсно вплинуло, чи погоджуєтесь ви з паном Літвіновим про те, що без севастопольців, які приїхали до Сімферополя, нічого страшного в Сімферополі і в Автономній Республіці Крим не сталося? Я вважаю, що все одно би случилось то, что случилось, потому что решения принимались, на мой взгляд, в Москве в любом случае. И когда всем руководил военный из Москвы, из Черноморского флота, руководство военное, то не имеет значения, приехали бы севастопольцы или нет. Да, они приезжали 26 числа в Симферополь, это действительно было так, но проукраинские патриоты, все равно их оттуда вымели. Поэтому говорить, что севастопольцы там решили какой-то вопрос в Крыму, я думаю, это неправильно. Да, они приезжали, получили по зубам и вернулись в Севастополь. А после этого российские спецслужбы захватывали Верховную Раду и наши корабли. Ну, тобто не в Криму не вийшло так, як це вийшло в Севастополі, без участі військових захопити владу. Якби сили в Севастополі, в Сімферополі були такі ж сильні, проросійські, і там була велика кількість, в тому числі військовослужбовців колишніх і військовослужбовців переодягнених, то може сценарій такий же і відбувся б і в Сімферополі. А як ви кажете, їм дали по зубам, навіть з допомогою, коли до них на допомогу приїхали севастопольські, їм дали по зубам, і тоді вже в хід пішли реальні військові, зелені чоловічки. Да. Чи ваш військовий досвід говорить про інше? Я вважаю, що однозначно все координувалось в Москві. Все было спланировано заранее, и те же севастопольцы, которые там, вот как мы видели, бьют себя в грудь, что если бы не мы, то ничего бы не было, их просто использовали как, ну, как, не знаю, пушечное мясо, что ли. Угу. Доля самооборонівців севастопольських, ви знаєте багатьох, мабуть, так? Чи ви не спостерігаєте за ними? Я не знаком. Після того, ну, колишніх військових багато, ви ж самі сказали, знайомих. Після того, як вони виконали свою роль, і пан Росляков каже, що їх вже не було потреби утримувати, і він дав наказ здавати зброю, і їх розпустили. Довго там думали про те, яким статусом їх наділити, і, як я розумію, закінчилося все тим, що сформовані добровільні народні дружини, які допомагають поліціянтам патрулювати вулицю. Тобто допоміжна поліція, такий статус і лишився. Чи бачите ви... Недавно з'явилася інформація про те, що цей досвід начебто збираються перенести на всю Росію, да? Що змінюється законодавство в цьому плані, і такі загони самооборони будуть тепер по всій Росії. Що ви знаєте про це? Я слышал то же самое, что и вы, из средств массовой информации про казачков, которых там формируют, выделяются на них бюджетные средства для того, чтобы... Если будут какие-то волнения или демонстрации, чтобы это можно было показать, как будто бы это патриоты помогают там, полиции или там, национальной гвардии ихней. Наводите порядок. Наводите порядок. Да. Да. Ну, не бачите, да? Якогось розвитку цього руху мається на увазі, чи не буде він переданий на всю територію Російської Федерації, як про це кажуть самі самооборонівці в Севастополі чи в Криму? Вполне може бути. Нельзя такий момент ісключати. Я би не став би це робити. Дуже багато членів бійців самооборони Севастополя разом із Стрілковим або після нього, да, пішли на Донбас. Оця... З точки зору міжнародного гуманітарного права, участь громадян України у війні проти громадян України, як вона кваліфікується, як розглядається вашим слідством? Є таке поняття, як незаконне вооружене формування. Незаконне вооружене формування – це коли немає відповідних знаків розлічення, вооруження, форми. Це все незаконне. Поэтому, с этой точки зрения,
есть международная практика, есть национальное законодательство Украины, которое запрещает участие в незаконных вооруженных формированиях, что подпадает под соответствующую статью Уголовного кодекса Украины. Дякую дуже. Я нагадаю нашим телеглядачам, що гостем сьогоднішньої програми був Андрій Андросов, заступник керівника відділу, аналітичного відділу прокуратури Автономної Республіки Крим, в минулому військовий, правозахисник. Дякую дуже за роз'яснення і спогади, які також лягли вже копілкою в наші розслідування, я так вважаю. І нагадаю нашим глядачам про те, що наступного вівторка ми покажемо другу частину нашого розслідування Шуцмана Путіна, розповімо про самооборону Криму, яка створювалася Сергієм Аксеновим та Михайлом Шереметом. І через тиждень вийде третя частина Шуцманів Путіна, яка розповість про козачків кримських та російських. І цим наші розслідування воєнних злочинів у Криму, на жаль, не припиняться, бо Росія та її посіпаки продовжують їх вчиняти щодня. Дякую дуже, пане Андрію. Прощаюся з вами до наступного вівторка. Будьте здорові та інформовані. Побачимось.